робила. Це все ти, бо я мамі казала, що я на таке не здатна. Дівчата, досить балачок, соладу кімнату не прибереш, а від мами точно отримаємо, якщо вони побачать цей безлад. Вже третій день одне й то саме, і з цьому винна я. Не лише ти, моя мама зневинувачує мене. Насправді моя мама мені довіряє і вірить, але щось моя розповідь вже перестає бути схожа на правду. А я цього не робила. Я теж цього не робила. Ти не робила, я не робила, а прибираємо ми разом. Я, звичайно, не лінила, але третій день все те саме. Якщо я вискажу, хто це зробив, то я не знаю, що з ним зроблю. А я теж не знаю, що я з ним зроблю. Ночувайся, буде тобі на переліки. Здається, це тут. Так, ви перевірте вікна, а ми обстежимо вхідні двері. Йдемо швидко та тихо. Не забуваємо про докази. Все робимо обережно. Так, треба ретельно перевірити, чи не було зламів. Сліди, відбитки пальців, речові докази і всякі таке. На все про все. 2 хвилини і зустрічаємось тут. Дівчата, і не зволікайте там, бо знаю вас. На хвилину залишиш, а ви вже каву п'єте. Та знаємо все, не хвилюйся, винки у нас сьогодні багато, зволікати ніколи. А про каву я взагалі мовчу. Головне зберегти відбитки пальців, тоді все піде як по маслу, ще на каву встигну. А я займусь слідами, вони мають бути. Давай допоможу, бо територія тут не маленька. А я просто подивлю, що тут і до чого. Не випадково щось звалити, я розумію. Випадково щось зачепити, я теж розумію. А тут же ось. Мама сказала, якщо ще раз таке буде, то не візьме більше мене на роботу. Ну, я теж саме сказала, а мені так тут подобається. Моя попередила, що це мій останній шанс довести свою відповідальність. Так, тут так гарно, як у касті, і стільки всього цікавого. І мені подобається дивитися, як тут створюють королев. Де й самі трішки побавитись. Сьогодні хочеш собі легко залежити масочку. А мені, будь ласка, крем підберіть для обличчя. А мені хочеться сьогодні розслабитись, тому просто зробіть релакс-масаж. Тобто, нас викликають на серйозну справу, ми приїжджаємо, а тут хіхоньки-хахоньки. Це не повага до поліції, та й загалом до держави, до людей. А тут все серйозно, серйозніше не буває. Тут таке, що ви собі не уявляєте. Це справжній, справжнісінький, злочинний злочин. Отже, ми уважно, дуже уважно вас слухаємо. У нас ще купа справ, а ми тут вас розважаємо. Справа ось у чому. Влаштовуйте зручніше, як то кажуть. Перше це трапило ще. Можемо вважати, що ми провели слідчий експеримент. Судячи по фото, зроблені мною при огляді приміщення, я впевнена в нашій версії. Так, і оскільки нас викликали тому, що хтось тут третій день поспіль наводив тут безлад. А ви вправно показали, що вмієте це зробити.
І окрім ваших слідів і відбитків, ми нічого не знайшли. Ми оголошуємо. Ви арештовані. Ми цього не робили. Ми цього не робили. Але ви щойно ж показали, що могли б це зробити. Дуже правно нам показали усю картину злочину. Таких збігів не буває. Ми те знаємо, досвід маємо. Це все неправда. Ми тут не винні. Все не так, як виглядає на перший погляд. Ми вже третій день це прибираємо. Тому все так добре і запам'ятали, що, де і як. Це не виправдання і не на вашу користь. Так, дівчатка, покарання не уникнути. Але ж це не ми. Суд вирішить! Справа закрита! Пиши протокол. У приміщенні безла, вікна та двері пошкоджень не мають. Та ще фото до справи додамо, щоб точно не викрутились. Ще б не зізнались, у нас і не такі зізнавались. Але ще не ми. Усі так говорять. Пиши. Вони своєї не визнаюсь. Але це не має значення. Бачу, ви не хочете співпрацювати з поліцією. Ну що, красуні, підіймаємось, авто подано. А можна дзвінок мамі? І мені один дзвінок. Ми по закону маємо право. А закони вони знають. Зателефонуйте з камери. Певно, в них є спільники. Точно! Скоріше за все, ми маємо справу з угрупуванням бандитів. І щоб їх прикрити, вони проникли якось в приміщення і роблять вигляд. Але як проникли? Це неможливо. Провалили справу? Так, опозоритись, ганьба. Ще й протокол годину писав. Все без того. Ні. Справа під назвою «Дресирований кіт» лише розпочинається.